по даному факту внесення відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 3 статті 276 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки залізничного транспорту». Третя частина передбачає собою, так як це смерть, від 7 до 12 років позбавлення волі. Будуть встановлені всі якби, причини, що спонукало, чи це порушення водієм залізничного транспорту, чи це ж все ж таки порушення загиблим.